На Донбасі за минулу добу двоє наших бійців поранені. Окупанти 12 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Цілили по Опитному, Павлополю, Старогнатівці, Широкиному та Мар'їнці. З передової репортаж Володимира Михайлова. Це травень місяць. Бойовики погрожують про переведення своїх банд у повну бойову готовність та відкривають вогонь з усіх калібрів. Місце ще одного влучання. Били дуже кучно, дуже прицільно. Намагалися, я ж кажу, по даній площі продивитись повністю, де знаходиться особовий склад. Армійці легко втихомирюють запал окупантів. За даними розвідки, за травень ліквідовано 49 бойовиків, 94 поранено або травмовано. У червні активізація російських окупантів різко знижується. Із зменшенням калібрів на поле бою виходять снайпери. Отак працюють вони. Ну це ще так. Вони просто здоровуються. Стоїть? Ні, отошов. І ви бачите, ніхто на них взагалі не цепляв їх. Прицілення нічного бачення дозволяють ворожим снайперам не зважати на небі сонце чи місяць. Просто от починають стріляти, вночі починали стріляти. Вночі працював снайпер, тому що у мене хлопці, коли спостережники спостерігали, тільки він проходив, є окошко бойнички, тільки в бойнички, то одразу в бойничку прилітає пуля. Якщо не працюють снайпери, монотонно постріл за пострілом працюють стрільці. Це навіть не провокації, це турбуючий вогонь, називають армійці. Битва нервів і тактика очікувань. Починаючи десь з 5 вечора, 6, і починається війнушка десь до 3-4, а потім вже простріли. Проходять просто такі маленькі, вони там бояться, що ми до них йдемо. Від великих калібрів терористи не відмовились, але змінили тактику їх застосування. Якщо у травні за один обстріл випускали десятки снарядів, то тепер б'ють точково, не більше 3 пострілів за раз. Ну, вчора був один піхот, ну хороший був, ми не ходили дивитися туди, що то, бо не підемо туди до саперів, довіряти. Ну, скоріше всього, 120-та прилетіла, бо дуже голосно було. На фронті дана команда строго вогонь лише у відповідь. Не найвигідніший спосіб ведення війни. І з тишею ворог на очах в українських армійців окопується, облаштовує нові вогневі позиції, аби завдати удару у зручний момент. Тож відносне фронтове затища – це не закінчення війни, а чергова підготовка для її продовження. Чи ми відповідаємо вогнем? Ну, я завжди притаманий такому, що краще побачив ціль, відпрацював. Мені зручніше нанести їм вогневе ураження тоді, коли вони цього не очікують, чим тоді, коли вони будуть це очікувати. Володимир Михайлов, Артур Торович, Миколай Назаров. Факти ICTV.